глядачі, підписники, що ж, це в нас хрещиця, на годиннику 5 з чимось, 5.09, можливо, вже, і це, чекаємо поїзд на Пільзень, головні надражні, і їдемо до Німеччини. 12 минут přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 5 hodin 14 minut. I tak na hodinku 5.10. 5 година минула, 10 хвилин. Поїзд прибуває через 2 хвилини. Що ж, до зустрічі. Так, всім привіт, шановні глядачі, підписники каналу «Електроніка для початківців». Що ж, на даний момент я знаходжуся в Пільзні. Зараз переключу камеру. Чекаю на посадку, на автобус. Так, не можу догадатися, яке місто. Здогадаюсь, потім вам скажу. Зараз ви побачите всю красоту. На годиннику 7 година 10 хвилин. І так, ранку доброго. Я переключився. Ось так то. Я говорю ось через наушники, через мікрофон від наушників. Ось так то. Пільзень. Холодно, но зато я радий. Що ж, до зустрічі у Німеччині. Так, всім привіт, як я вже знав, я в Регенсбурзі. Слава Україні, передаю вітання усім, хто дивиться дане відео. Ось так. І так. Всім українцям передаю вітання з Регенсбургу, Німеччина. Ось так. Гуляємо, гуляємо. Thank you.
І так, всім привіт, шановні глядачі, підписники каналу «Електроніка для початківців». Вітаю вас у Регенсбурзі. Всім українцям передаю вітання. Чекаємо. Thank you.
to ne. Kaj?